вітаю! В ефірі телеканалу «Алікс.ЮА» випуск новин у студії Ганна Вакян. Героїчне протистояння українців на валі агресора триває, і ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, розповідати про ситуацію у населених пунктах Запорізької області, потреби населення і закладів, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію на передовій і на тимчасово окупованих територіях, а також підтримку України у світі – далі у хроніках воєнного стану. На Запорізькому напрямку противник зосереджений на утриманні рубежів. Протягом минулої доби ворог здійснив 53 обстріли позицій наших військ вздовж усієї лінії зіткнення. За повідомленнями Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районах населених пунктів Новояковлівка, Кам'янське, Степове, Новоандріївка, Преображенка, Оріхів, Гуляйполе. Надійшло 21 повідомлення про руйнування. За добу евакуйовано 1429 людей, з них 386 діти. За останніми даними, внаслідок ракетного удару по Вінниці загинуло 23 людини, троє дітей, серед яких двоє ще не ідентифіковані. 11 дорослих також не опізнані, 18 вважаються зниклими безвісті. У лікарнях 73 постраждалих. В місті та області оголошено день жалоби. Нелюдська атака збіглася за часом з конференцією у Гаазі. Конференція, на якій вирішували, що потрібно зробити, щоб кожен російський воєнний був покараний. Чи пригадуєте ви хоча б якусь іншу терористичну організацію, яка дозволяла би собі таку зухвалість? Убивати саме тоді, коли її попередні злочини є предметом міжнародного обговорення. Якнайшвидше потрібен спеціальний трибунал щодо російської агресії проти України. Вночі ворог обстріляв Дніпропетровщину. У Синельниківському районі ракета влучила у школу. Рятувальники розбирають завали. Також три ракети випустили по Харківщині. Зруйнована школа та приватні будинки. Ранком вибухи лунали у Миколаєві. Постраждали два університети. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про 10 ракет. Всього було два університети по кораблестроєнню. Усього було два університети по кораблебудуванню на пострадянському просторі. Це наш Миколаївський та Санкт-Петербурзький. От мені цікаво. Вони заблокували нам порти, заблокували море, нищать порти. Зараз нищать кораблебудівельний університет. Єдиний, який є. Як би відреагували вони, якби по Пітерському університету прилетіло б зараз 5 ракет? Втрати ворога станом на 15 липня складають 38 тисяч живої сили, понад 1600 танків, понад 3800 броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, авіація та інша техніка. Втрати на Росії не припиняються і на міжнародному рівні. Уряд Канади заборонив надавати агресору низку виробника послуг для газової, хімічної та обробної промисловості. Підприємства повинні завершити чинні контракти протягом 60 днів. Останні новини з Василівки і району. Що відомо на цей час? Село Кам'янське в 40 кілометрах від Запоріжжя, прифронтове. Зовсім поруч сіра зона. Зруйновані будинки, постраждалі фермерські господарства, пошкоджені електромережі. Є проблеми з підвозом води. Село Кам'янське умовно поділено на 4 частини. Дві частини із них, майже 80% будинки повністю зруйновані. На двох частинах, на інших двох частинах там трошки менше руйнування, там відсотків 60 руйнувань. Де частково, де повністю. Дуже багато згорівших хат від фосфорних касет. Останнім часом дуже работає авіація ворожа, також допалює всі ті дома, які залишились цілі. З місцевих мешканців залишилося менше 300 людей. Раніше тут проживало понад 2000. Більшість виїхали. По селу, мабуть, вже більше десятка чоловік іменно вбило. Да, да. То на город пішов, то так, чисто. Ну, я кучу раз кажу, ні з того, ні з цього, один сюди прилетів, один чуть більше снаряд. Ні з того, нічого, не стріляли, нічого, опа, пішло. Так що тут ці діла, я скажу, зараз можуть тихо бути, може через 5 минут, а може і швидше, можуть почати що робити. Волонтери та благодійники постійно допомагають. Підвозять гуманітарку, питну воду, ліки. Хоча під час доставки існують ризики привернути увагу окупантів та наразити себе та село на небезпеку. Хліб навмисно розвозять по декількох точках, щоб люди не скупчувалися в одному місці.
Ми зараз привозимо по точкам. У нас зараз три точки по Кам'янському. На двох ми тільки що розвезли по 30 буханок хліба, по 40. І зараз сюди около 70 буханок хліба буде вигружено і доповнюють ще гуманітарка. Робимо все дуже швидко, тому що тут прямий візуальний контакт з сірою зоною і з зоною, де вже знаходяться орки. Тому треба все робити дуже швидко. В Кам'янському пошкоджено багато інфраструктурних об'єктів, зокрема школа. Волонтер допоміг вивезти звідси до Запоріжжя техніку, що вціліла. Нам в Запоріжжі надали приміщення, де ми можемо цю техніку зберегти до відновлення освітнього процесу. З 1 вересня ми плануємо запускати в дистанційній формі навчання. Ми намагаємося зберегти і колектив, і наших дітей, контингент учнів наших. Влучання стають причинами пожеж. Мешканці вимушені швидко їх ліквідовувати самотужки. Ми обстріли, не обстріли, а стараємося, де водою, де піском, де землею засипали, і таке було. Рашисти нищать український хліб. Жнива у Кам'янському не відбудуться. Поля були обстріляні, та й близькість до лінії зіткнення цього не дозволяє. До того ж, за кілька тижнів є загроза пожеж не лише через обстріли, а й через погодні умови. Людського ресурсу та протипожежних засобів не вистачає. Поруч лише одна рятувальна частина. Площа самого Кам'янського 1240 гектарів – це тільки площа населеного пункту. А територія разом з полями – близько до 5000 гектарів. І одна пожежна частина ніяк не зможе подолати буде це лихо. Громада Кам'янського згуртована та спільними зусиллями, наскільки може, підтримує життєдіяльність села в очікуванні перемоги. Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі – дивіться далі. Окупанти захопили центр зайнятості у тимчасово окупованому Мелітополі та відновлюють його роботу. На посаду керівника напросилася колаборантка Дяченко. Зрадниця працювала у цій же структурі, була начальником одного з відділів. А щойно випала нагода, випросила посаду начальника Мелітопольського міськрайонного центру зайнятості за керівництва рашистів. У місті з'явилася парочка, що вечорами ходить квартирами самотніх людей. Як повідомляють місцеві, чоловік і жінка втираються в довіру до пенсіонерів під різними приводами. Найчастіше скаржаться на тяжке становище та просять допомогти їжею. У результаті оббирають своїх жертв. Мешканці одного з будинків вистежували шахраїв тижнями, доки їх не зловили на гарячому. Спілкування з ними закінчилося скандалом, і шахрайка поранила одну з небайдужих жінок якоюсь холодною зброєю. Рашисти продовжують шукати порожні квартири мелітопольців. Окупанти просять про послугу зламу замку в дверях, пояснюючи ситуацію тим, що про це попросив сам власник, який просто загубив ключі. Вже вдалося з'ясувати особистість одного із мисливців на чужі квартири. Ним виявився дехто Петров із Волгограда. Псевдогубернатор Балицький підписав черговий указ. В ньому зазначено, що на території тимчасово окупованого Мелітополя діють закони РФ. Про це відразу окупанти відзвітували на своїх пропагандистських каналах. Мелітопольців дуже турбує питання соціальних виплат, адже окупанти невпинно наголошують, що українська влада не буде виплачувати кошти та потрібно переходити на рашистські виплати, зокрема пенсії. Міський голова вкотре запевняє мелітопольців, що держава виконує свої обов'язки. Є чітка позиція государства України. Є чітка позиція держави, Кабінету міністрів України, Пенсійного фонду України про те, що всі пенсії, всі обов'язки держава перед пенсіонерами буде виконувати. Всі на сьогоднішній день отримують виплати у визначений термін. Є складнощі з тими, хто отримував пенсію готівкою через Укрпошту. Проте співробітники пошти героїчно виконують свою роботу. Лікарі, вчителі, всі наші соціальні працівники, пенсіонери, всі без винятку отримують всі виплати від української влади та будуть отримувати і надалі. Вони втекли від загрози, бойових дій, від війни. Сьогодні в Запоріжжі перебувають тисячі переселенців з тимчасово окупованих територій. Про допомогу тим, кому вдалося врятуватися, та їхні історії життя розповімо в нашому наступному сюжеті. Сильний духом та талантом. Саме так можна сказати про гуляйпільського художника Григорія Тищенка. Чоловік з дитинства має вади кистей, однак це не заважає йому опановувати різні види мистецтва. На сьогодні він написав понад 800 унікальних творів. Серед них – сюрреалістичні картини, портрети та ікони. Як зазначає майстер, любов до живопису передалась йому через покоління.
Зокрема, прадід, який був запорізьким козаком, заклав у родині це захоплення. Мій дід ще розписував, прадід розписував дома. Це звідтіля пішло, бо і мама вишивала і малювала, і тітка моя теж вишивала і малювала теж. І воно це передалося далі, далі і далі. Тільки я трошки це розвив сильніше. Тобто фактично, ну, я працюю з цим. Мені подобається це, подобається. Я спробував, вийшло, пішов далі. Свої перші кроки у мистецтві Григорій почав робити ще й під час навчання у Харківському інтернаті для людей з інвалідністю. Згодом свої навички покращував у навчальних закладах Херсонської та Донецької областей. Однак за покликом серця завжди повертався до рідного Гуляйполя. Спочатку я був у Харкові з 3 років до 5, а тоді з 5 років вже мене перевезли вже в Цірюпінськ Херсонської області, і вже там я оце вже і отримав атестат і вже розвивав своє творче натхнення. От. І там починав випалювати і малювати. Тільки я перемальовував, поки що перемальовував. І випалювання почалося звідтіля. Покинути рідну домівку Григорія змусила війна. Після перших рашистських обстрілів родина вирішила евакуюватись до обласного центру. Трохи згодом сюди ж вдалося вивезти частину робіт. Серед врятованих картин – зображення батька Махна, випалений на фанері. Чоловік каже, над ним працює вже 2-й рік поспіль. Це ж художнє випалювання «Батько Махно». Це 4-та робота моя. Тільки ж дуже важка людина, на ньому у мене горять наконечники. Оце ж що цікаво, що яку б я роботу не робив, це портрети випалювання, діток, як робиш випалювання, наконечник держиться, все нормально. Тільки починає робити Махна, горить. Серед робіт художника – і рослинні, і анатомічні мотиви. Як зазначає автор, такий стиль індивідуальний і немає нічого схожого у світі. Працює чоловік із металом. Зокрема, випалює ікони. Каже, на одну таку роботу може йти від 3 до 6 місяців. Самі-самі любимі роботи – це в мене всі вони. Вони всі мені любимі. Бо я не можу, ви знаєте, я як оце працюю. От, мені головне почати. Саме важче це почати. Почати роботу, це саме важче. Ну як уже сів, як уже почав, тоді все, робота йде. І я в кожну роботу вкладаю, як ото кажуть, в народі душу. Бо я замітив оце, усім, кому я робив роботи, у них збувалося те, що вони хотіли. Григорій навчився малювати зубами, ногами та руками. Однак найчастіше пише картини сидячи, розмістивши полотно між колінами. Найголовніше, що кожна робота не вибачає помилок, адже будь-яку неточну вирізблену чи намальовану лінію не переробити. Любимі ікони завжди любимі. От. Те, що робиш з душею, тим паче воно приносить радість людям. Усім, кому не показував, оце ж навіть тут. От показував людям, хоч якась радість є в світі, як оце показує ікони, і одразу людина настрій піднімається. Усім, кому не показував тут, хто й просив, у всіх настрій піднімався. Вони такого ще ніколи не бачили. У ці надважкі для України часи Григорій готовий допомогти рідній країні та продати деякі свої роботи. Усі вилучені кошти художник передасть на потреби Збройних сил України. Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України, різні сфери діяльності? Які зміни відбуваються у державі? Про це далі. Військова агресія проти України завдала відчутного удару всім галузям вітчизняної економіки, в тому числі й роздрібній торгівлі. Ринок суттєво просів через міграцію частини населення за кордон, активні бойові дії та загальне падіння доходів українців. Водночас роздрібна торгівля поступово оговтується від шоку перших місяців війни. Якщо у березні продажі обвалилися на понад 30% у порівнянні з минулим роком,
то вже в наступні місяці динаміка почала покращуватися. Люди повернулися до пошуку способів заробітку. І тут хто на що ладен. Бачите, ну, блін, українці, нас, блін, сало тільки спасає. До речі, я ніколи не думав, що сало дорожче, ніж м'ясо. І розбирали по 200 гривень за кіло, аж бігом. Звісно, багато ми безкоштовно роздали бонусів. Всяким бабушкам давали бонуси, там смали. А от пані Олена продає домашню зелень. Натомість купує хліб та м'ясо. Петрушечка 10 гривень по чечок, цибулька 15 гривень по чечок, руколка, шпінат по 15, редісточка 30, салатик 10-100 грам. Овочі є, але виторг слабкий, каже Олег. Людей лякають ціни. Ціни зросли, а солярка не зросла. Солярка 65 гривень. Багато людей йдуть на ринок не стільки, щоб скупитися, скільки подивитися, придивитися, поспілкуватися. Заощаджувати намагаються всі. Сюди прийшла просто погуляти, подивитися на гарних людей, поспілкуватись. Все є. Наша Україна – найкраща в світі держава. Я була в Венгрії, і в Польщі, і в Німеччині. Ніде нема таких смачних продуктів, як у нас на Україні. Багато хто шукає спілкування, бо страх і горе треба випласкати. Продавці знають багато історій і не завжди втішних. Жаліються, дуже жаліються. Дуже. Я навіть бачу своїх покупців, яких я знаю дуже багато роками. Ми дуже спілкуємося і по телефону, і так от, дві хвилинки, коли відпускаю їх. Дуже багато біди наробила війна, дуже багато плачів, тому що багато повтрачали рідних. Втім, якщо їжу люди купують, то все інше – це речі, що на них економлять. Найбільше від війни постраждала реалізація товарів для будівництва, ремонту та облаштування житла. Наприклад, в перший місяць продажі керамічної плитки та інших покриттів для підлоги скоротилися на 66%, меблів – на 57%, а будівельних матеріалів – на 47%. У квітні і травні ситуація покращилася, і хоча динаміка продажів більшості товарних категорій, пов'язаних з будівництвом та ремонтом, залишається негативною, темпи падіння в основному не перевищують 15-20%. Це свідчить, що навіть попри війну українці все частіше готові відновлювати своє житло, будувати нове або завершувати раніше розпочаті ремонти у своїх будинках. У травні спостерігалося збільшення продажів побутової техніки та електроніки. Тенденцією став підвищений попит на електроскутери та інший електротранспорт, що могло стати логічним наслідком подорожчання і дефіциту палива на українських АЗС. Більше купують такі речі, як бензопили, сокири, лопати, генератори, каністри, каремати, тактичний одяг та взуття тощо. Зараз через покращення забезпечення військових попит на ці товари поступово знижується. Українці все частіше відмовляються від придбання дорогих товарів і переважно закуповують продукцію першої необхідності. Час і попит змінюють ринок. Рятувальники продовжують розповідати про свою роботу, алгоритм дій для населення і залучення підрозділів для ліквідації наслідків війни. Літній сезон у розпалі. Разом з ним активно триває і жнивна кампанія. Зокрема, цього року в Запорізькому районі фермерам вдалося зібрати врожаю з понад 3,5 тисяч гектарів. Аби найменше необережність вогнем не призвела до пожеж та знищення зернових, рятувальники ретельно перевіряють сільськогосподарські підприємства на дотримання правил безпеки. Звертають особливу увагу на технічний стан зернозбиральних агрегатів, наявності на території вогнегасників, хлопавок та лопат. Це у нас тут навіть є обладнана медична ланка. Якщо, не дай Бог, якісь будуть випадки, що потрібно буде евакуювати людей, у нас для цього все предусмотрено. Є каска, яка захистить від маленьких травм, навіть є ноші кевларові. Жилети, щоб їх було видно, хто вони такі, щоб кликали, знаєте, як в час війни док. Ліхтарики, щоб бачить, куди бігти. Тобто мінімальний рівень захисту для наших працівників присутній. Чимала лиха під час цьогорічної жнивної кампанії наробили рашисти. Окрім крадіжки українського зерна, окупанти роблять усе можливе, аби завадити аграріям під час збору врожаю. В цьому році вона ускладнюється тим, що російські війська безжалісно обстрілюють наші поля. І кожний господар сільськогосподарського підприємства намагається врятувати той врожай, який виріс. На превеликий жаль, на території області вже виникло 11 пожеж на хлібних ланах, і загальна площа пошкодженого вогнем складає 116 гектар. Як
Як зазначає директор Запорізької агрофірми, з початку повномасштабної війни підприємство не раз потрапляло під ворожі обстріли. Однак, попри усі спроби загарбників завадити збору врожаю, аграрії роблять усе можливе, аби Україна була з хлібом. На сьогодення 4 ракети були прильоту на нашій території, нашого сільгоспідприємства. Перша упала збита нашими ПВО. Слава нашим Збройним силам України. І осколки там ще лежать. Ті, які вже не зібрали спеціалісти, щоб воно не було для людини небезпечно. Повредило нам кришу, вибило ворота, і отут, де ми з вами зараз знаходимося, були осколки розкидані. Аби в результаті надзвичайної ситуації оперативно реагувати на небезпеку, на території підприємства працює добровільна пожежна дружина, забезпечена захисним спорядженням. Це наша професія, і під час жниви наша команда завжди готова. В будь-яку хвилину ми є на зв'язку. Тобто, якщо нам тільки дзвонять або телефонують на робочий телефон, ми повинні одразу одягти екіпіровку, сісти в машину і видвинутися на місце происшествия. Разом з цим запорізькі піротехніки продовжують очищувати територію нашого краю від вибухонебезпечних предметів, що становлять смертельну загрозу для життя мирних мешканців. Протягом минулої доби рятувальники виявили та знищили 10 одиниць касетних елементів від реактивних снарядів, систем залпового вогню «Ураган» у населених пунктах Запорізького, Пологівського та Васильівського районів. Далі останні новини від Запорізької міської ради. Запоріжжя продовжує приймати біженців з тимчасово окупованих територій та зон активних бойових дій. Наразі для людей, які були змушені покинути власні будинки, у місті працює понад 100 територіальних інформаційних центрів, що допомагають внутрішньо переміщеним особам та місцевим мешканцям із працевлаштуванням, оформленням документів, а також отриманням медичної чи психологічної підтримки. Зараз у Запоріжжі на базі комунальних закладів загальної середньої освіти працює 106 таких тіців. Багато людей вже добре обізнані з їх діяльністю. Про це свідчить і той факт, що до тіців щодня звертаються не лише мешканці міста, а ще й внутрішньо переміщені особи. Всі вони отримують там консультації стосовно реєстрації, працевлаштування, влаштування дітей на шкільне навчання, отримання медичної чи психологічної допомоги та багато інших роз'яснень. Також у ТІЦах організовано видачу допомоги, наданої волонтерами. Окрім консультацій в інформаційних центрах, фахівцями проводяться навчання з цивільного захисту населення та надання домедичної допомоги. Також там систематично відпрацьовуються навички щодо порядку дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, а також порядку дій у разі застосування хімічної зброї або під час евакуації населення. У цих навчаннях беруть участь медики, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, психологи, педагоги та представники волонтерських організацій. Загалом в навчанні було задіяно вже майже 16 тисяч містян. І ми дуже сподіваємось на те, що в реальному житті нам не доведеться застосовувати отримані знання. Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі. Збірна України продовжує свій успішний виступ на Всесвітніх іграх 2022 в американському Бірмінгемі. Лише за останні два дні наша команда виборола 8 нагород. 18-річна Вікторія Нопріянко завоювала бронзу у вправах зі стрічкою в художній гімнастиці. Для України це єдина нагорода у цьому виді спорту на цих іграх, а також перша медаль загалом з 2013 року. Ще одну медаль завоювала 17-річна Аліна Крисько в єдиноборстві ушу. У подвійній дисципліні даошу та гуньшу українка фінішувала другою. У кікбоксингу срібними призерами стали Орфан Санадзе та Віталій Дубина, бронзовими – Дар'я Іванова, Аліна Мартинюк та Роман Щербатюк. У медальному заліку Всесвітніх ігор Україна посідає четверте місце, маючи в активі
32 нагороди – 9 золотих, 9 срібних та 14 бронзових. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, віримо у Збройні Сили, допомагаємо один одному. Ми переможемо і все буде Україна!